Понеділок, 22 січня. Ви дивитеся «Заман», в студії Софія Абляєва. Вітаю вас. 7 українців загинули у результаті теракту у Кабулі. Про це повідомив надзвичайний та повноважний посол України в Таджикистані Віктор Никитюк. Там терористи ввечері 20 січня скоїли напад на готель «Інтерконтиненталь». МЗС Афганістану повідомляє про 14 загиблих іноземців та 4 афганців. Нападники увірвалися до готелю в центрі Кабула та почали стріляти у гостей і персонал. Використовували також гранати. Згодом афганські спецслужби заявили, що ліквідували бойовиків. А терористичне угруповання «Талібан» взяло відповідальність за напад. Доручив Кабміну надати всю необхідну допомогу для сімей українських громадян, які загинули в Афганістані. Український МЗС вимагає негайно допустити лікарів до незаконно засудженого у Криму політв'язня Володимира Балуха. Про це речниця відомства Мар'яна Беца написала у своєму твіттері. Негайну потребу у медичній допомозі для політв'язня напередодні озвучив Антон Наумлюк, власний кореспондент «Нової газети» у Криму. Нині після обвинувального рішення так званого Роздольненського суду Володимир Балух переведений з-під домашнього арешту у СІЗО. Там він очікує на етапування до колонії поселення. Адвокат Володимира Балуха Ольга Діндзе вже написала на дії судді скаргу. Суддя винесла рішення про те, що етапувати Балуха до колонії поселення можна тільки під конвоєм, мотивуючи тим, що він нібито може спробувати уникнути покарання. При цьому він, чекаючи обвинувального вироку, не робив спроб втекти з-під домашнього арешту і ніяких підстав стверджувати це немає. Не надавати медичну допомогу, нелюдяність і жорстокість вимагаємо від Російської Федерації допустити лікарів до політв'язня Володимира Балуха. Минулого тижня підконтрольний Кремлю Роздольненський райсуд засудив українського активіста Володимира Балуха до 3 років і 7 місяців колонії поселення і штрафу у 10 тисяч рублів за сфабрикованою справою. Співробітники ФСБ начебто знайшли на горищі його будинку боєприпаси. І адвокати Балуха, і правозахисники вважають, що він став жертвою репресій за свою проукраїнську позицію. Фігурантів Бахчисарайської справи про тероризм відправили на психекспертизу. Сейрана Салієва і Сервера Закір'яєва помістили до божевільні для обстеження. Про це написав у Фейсбук російський журналіст Антон Наумлюк. За його словами, вони перебуватимуть там 28 днів. На думку журналіста, усіх фігурантів цієї справи відправлятимуть на психіатричне обстеження по 2. Торік, 11 жовтня, російські силовики заарештували 6 мешканців Бахчисарая. Це Тимур Ібрагімов, Марлен Асанов, Мемет Белялов, Сейран Салієв, Сервер Закір'яєв і Ернес Аметов. ФСБ інкримінує їм участь у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. А в окупаційному центральному райсуді Сімферополя за годину розпочнеться слухання у так званій справі 26 лютого. Минулого четверга повторно допитували фігурантів справи. Одне з запитань поставило обвинувачення у глухий кут. Зокрема, Мустафа Дегерменджі заявив клопотання з проханням роз'яснити, в якій саме країні відбувся злочин, який нині інкримінують підсудним, та які саме закони вони начебто порушили, на думку окупантів. Утім, так званий прокурор на жодне з питань відповісти не зміг. Алі Асанову, Мустафі Дегерменджі, Ескендеру Кантемірову, Таляту Юнусову та Ескендеру Емірвалієву закидають участь у масових заворушеннях 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. Асанов і Дегерменджі 2 роки відсиділи у СІЗО, нині вони під домашнім арештом. Процесс с самого начала заявлял об этом заказной, и он вообще неправильно, незаконный. Почему привлекать кого-то за события, которые произошли в другом государстве? Сейчас на территории Крыма как раз ставит закон о бесправии, беззаконии в глазах, а оправдать его приговора не будет.
У справі проти члена регіонального феодосійського меджлісу, якому закидають сепаратизм, Сулеймана Кадирова, допитали співробітника ФСБ. У ці хвилини в окупаційному феодосійському райсуді триває так зване судове засідання. У публікаціях Кадирова, поширених у соцмережі, так звані слідчі розгледіли нібито публічні заклики до повалення територіальної цілісності Росії. Сам громадський діяч і його адвокати називають справу проти нього упередженою. Сулейман Кадиров з перших днів анексії займається правозахисною діяльністю. Маючи юридичну освіту, він не раз брав участь у захисті тих, кого переслідують окупанти. Нині ж під будівлею суду на підтримку Кадирова зібралися кримці. Я прийшов сюди сьогодні, тому що судять моїх співвітчизників і судять несправедливо. Я прийшов їх підтримати. Я прийшов протягнути руку допомоги і підтримку Сулейману Кадирову. Мене радує, що громадськість не залишилася осторонь. Я хочу звернутися до співвітчизників і одновірців. Ми не маємо бути осторонь. Мусульмани тоді будуть сильними, коли будуть єдиними. Залишитися без чоловічого плеча допомоги. Як це знають дружини фігурантів так званої справи Віджея Кашка. Громадське об'єднання «Аккая» почало серію фільмів про родини політв'язнів. Перший фільм про родини Асана Чапуха, Бекіра Дегерменджі, Руслана Трубача та Кязіма Аметова. Проти чоловіків сфабрикували справу начебто за здирництво. Усі четверо нині утримуються у СІЗО. Там у Асана Чапуха та Бекіра Дегерменджі сильно погіршився стан здоров'я. Тим часом їхні родини залишилися без годувальників. Усіх 4 чоловіків затримали торік 23 листопада за надуманими обвинуваченнями. У той день з ними була ветеран кримсько-татарського національного руху Віджея Кашка. Під час так званої спецоперації їй стало зле. За кілька хвилин жінка померла у кареті швидкої. Просто хотели помочь очень знаменитой, легендарной бабушке Віджея Кашка, которую мы любили как свою. Нет хозяина. Нет, как говорится, ни рук моих, ни мыслей моих. Все, что в нем было, как говорится, отрезано от мира. Тяжело. Сейчас мне его не хватает. Не хватает его поддержки. Не с кем посоветоваться. Очень тяжело, когда, прожив 30 лет с мужем, ты остаешься одна. Залишилася без грошей. Пенсію не дають, є маленька дитина. Його потрібно водити до школи. Як його відвести, не знаю. Залишилася без грошей. Пусть никто не сомневается, что ни они сами, ни их семьи не останутся без внимания соотечественников. И каждый из нас, чем может, будет помогать всем, кто сегодня преследуется российскими властями. В окупованому Криму посилюється тиск на бізнес кримських татар. У ресторані «Караван-Сарай Салачік» у Бахчисараї окупанти проводять чергові перевірки. Ініціювала їх окупаційна місцева прокуратура, залучивши усі можливі контролюючі органи. Аргументували перевірку начебто отриманою інформацією. Щоправда, доступ до неї нікому не надають. Про це написали у рішенні про проведення інспекції. Адміністрація закладу нині надала усі необхідні дозвільні документи. Перевірка триватиме до 15 лютого. Искались, какие возможные нарушения действующих законодательств в плане газа, водоснабжения, то есть тех элементарных составляющих, посредством которых функционирует заведение. На мой взгляд, все-таки государственные органы пытаются высосать с пальца, по-другому это назвать тяжело, какие-либо нарушения и попытаться посредством этих выявленных нарушений давить на кафе путем штрафов и, возможно, каких-то более жестких мер.
Співвласником ресторану «Салачик» є Марлен Асанов, фігурант сфабрикованої справи про тероризм. Йому закидають участь у забороненій в Росії організації «Хізбут Тахрір». Це вже не перші перевірки його кафе. Раніше окупаційні контролери вже перевіряли дотримання норм і законів у сфері земельного, санітарного, протипожежного та містобудівного законодавства. Тоді жодних порушень не виявили. Одна єдина соборна Україна. З таким гаслом зо 200 людей взяли участь в акції «Живий ланцюг соборності». Учасники з обох берегів у Києві пронесли 30-метровий прапор України та об'єдналися у центрі мосту Патона, утворивши живий ланцюг. Рівно 100 років тому Центральна Рада ухвалила 4-й універсал, а ще за рік у той самий день Українська Народна та Західноукраїнська Народна Республіки об'єднались в одну державу. Західний та східний береги тепер щороку об'єднують символічним ланцюгом єднання. Цей рік не виключення. Вважаю, що це дуже потрібна річ, і маємо єднатись, маємо знати свою історію, вивчати. Ось, особливо дітям, щоб про це побільше розповідати. Підручники написали це все. У 2008 році ми з колегами вирішили, що нам набридло дивитися на акції, які з різними пістрявими політичними прапорами. Ми хочемо зробити якийсь захід, який буде символізувати справді соборність, єдиний колір, синьо-жовтий. Після цього нам це вдалося, перший раз нам це сподобалось. Ми ходили по Києву, розказували іншим містянам про те, що є таке свято. І на наступний рік набагато більше прийшло, і так пішов вже рік за роком. Крім того, прапор України розгорнули і на адмінмежі з окупованим Кримом. Акцію провели у місті Армянськ на честь Дня Соборності України. На акцію прийшли кількасот людей. Свято відзначили національним гімном та гаслами «Слава Україні». Що ми браттям козацького роду. Тріумфальне повернення після дворічної перерви. У Києві відбувся гала-концерт «Талант-шоу Татлисєс». Захід зібрав на одній сцені найталановитіших дітей з Криму, материкової України і зарубіжжя. За перемогу у 4 номінаціях змагалися понад сотні дітей. Чим дивували гостей, членів журі і конкурсанти, і хто переміг, розкажуть мої колеги. Запальні танці, ритмічні барабани. Такою автентичною музикою та неповторним виконанням глядачів вражає ансамбль «Атеш. Вогонь». Їх танок уособлює символ народу, демонструє незламність духу. Перш ніж виступити на головній сцені у столиці, конкурсанти мали перемогти у відбіркових турах. І от нині переможці зустрілися на одній сцені. Еліна Сосновська у 2010-му вже здобувала перемогу на «Татлисєс». Татлисєс, во-первых, это возможность, это шанс для ребенка, который начинает свой путь к сцене, к эстраде, к славе. А от ансамбль з Мелітополя «Гузель Кирим» цьогорічне відкриття. На конкурсі талантів вперше, тож готувалися дуже ретельно. Спеціально для цього виступу шили концертні костюми. Нескінченні репетиції та віра в перемогу дали свій результат. Зал вибухає оваціями. Тим часом за лаштунками до виступу готується ансамбль «Кримська родина». Його учасниці перед виступом дуже хвилюються, та міцні обійми друзів повертають упевненість. Крымско-татарский старинный танец с кувшинами. Его раньше танцевали девушки, и они набирали в воду кувшины и с ними танцевали. Це 12-річна Діана Максименко з Новоолексіївки. Розповідає, що до виступу на столичній сцені серйозно готувалися кілька місяців. Готовит к этому конкурсу у нас прекрасный педагог имени Зиадин. Большое ему спасибо. Спеціальний гість конкурсу «Татлисєс-2018» – українська співачка Іларія. Я сьогодні отримую неймовірне задоволення від танців, пісень. Для мене все нове, мені дуже все цікаво. Уперше на конкурсі «Татлисєс» гості з Литви. Керівниця ансамблю Ілсу розповідає, приїхали за враженнями і щоб почути рідну мову.
приехали поддержать крымских татар, те, которые восстанавливают эту программу, которые ее делают в этот раз первый раз в Києві. Після тривалої перерви конкурс вирішено було провести у столиці. Цьогорічний девіз талант-шоу – зберегти та передати стародавні традиції. 100 детей приехало. Это первый раз на материке такого уровня концерт. Мы хотели бы и надеемся, что все-таки государство услышит и подхватит эту инициативу. Мы вкладывать должны в них, что называется патриотизм, что называется родина. Це є підтвердження того, що ми, як політична нація, ми добре розуміємо, наскільки ми є важливими один до одного. І саме діти є тому підтвердженням, тому що вони наше майбутнє. Цьогоріч кращих обирали у 4 номінаціях – хореографія, вокал, художнє слово та інструментальне мистецтво. У молодшій віковій категорії переможницею конкурсу у номінації «Вокал» стали перше місце – Курцеїтова Емілія, друге посіла Медіне Курцеїтова, третє місце – Умає Лукашук. Першість у номінації «Інструментальне мистецтво» здобув Рестем Еміратлі. Найкращим хореографічними номерами визнала ансамбль «Атеш», «Кримська родина» та «Бадем». А у номінації «Художнє слово» перемогу здобула 15-річна Джилилова Нур'є. Серед дорослих переможницею у номінації «Вокал» стала Мавілє Едемова. Це спеціальний подарок від Джамали. Дитячий конкурс ініціював телеканал АТР ще в 2009 році. У ньому брали участь діти різних національностей. І за традицією конкурсу гімн «Татлий-сєс», що у перекладі означає «солодкий голос», та гімн кримськотатарського народу. Олена Царенка, Максим Кондратенко, Микита Проскурін, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Наступний випуск «Заман» кримсько-татарської з Мавілі Мухтаровою. Не пропустіть вже менш ніж за годину. Аби знати більше, будьте з АТР.